Мірку, ви свистите, те команди забігають і ви визначаєте переможця, а ми озвучуємо. Команда перемога, якщо готові хлопці. Хлопці ще не готові. Не готові, я бачу. Команда перемога 2. Отже, скільки, так бачу, 7 чоловік готові нирнути в річку Уж, трошки охолонитися. Команда перемога під українським прапором. Дивляться поки що останні приготування. Інструкція від координатора. Хвилина до старту. Розцік. Розцік. Команда готова? Підходьте ближче до бочки. Так, друзі, поки що без старту. Старт готовий у нас? Поїхали! Хто перший перенесе бочку на інший бік? Я так бачу, є якась технологія у команди перемога. Біжуть хлопці! Давай! Тягнуть бочку! Физкульт, привет! Команде суперника физкульт, ура!